Всім привіт, дорогі друзі, з вами Богдан. Сьогодні хочу вам показати ремонт головки на 400 доларів. Головка від автомобіля Volkswagen Caddy. Тут стоїть насос-форсунка. Ось така штучка, яка робить дорогущий ремонт головки. Значить, суть в тому, що від вібрації оце місце розбивається. Як ви бачите, з правої сторони йде виробітка. З лівої сторони нічого немає. В общем, місце розбилось і все, його потрібно реставрувати. Відреставрувати цих 4 місця, кожне місце по 50 доларів. Тобто, це все буде 200. Але тут ще яка історія? Хтось щось додав масло, або просто не замінювали ГРМ. Розтовкло місця під гідрокомпенсатори. І компенсатор витягнути не можу, той компенсатор там розлетівся, остався. Тобто один клапан навіть не розсухарив. І завтулити це місце, це місце, це буде ще 150 доларів. Тобто 350 доларів це позавтулювати ці всі посадочні місця. І ще 50 доларів ремонт головки. Все разом 400 доларів. І клієнтки приїжджають, яка сума, що робити, зробіть мені подешевше, у вас будуть люди ходити. До вас будуть люди ходити, у вас там буде куча народу туди-сюди. Зробіть подешевше місце під насос-форсунку. Тут його потрібно спочатку зробити, так, щоб воно після вашого ремонту їздило. Значить, дивіться, тут є два отвори. Потрібно завтулитись, тобто розточити місце, його завтулити, а потім просувати цей отвір, один і другий. Перша причина. Тут тиск десь около 12 атмосфер. Після того, як ви завтулили, вам його потрібно перевірити, чи воно не пускає. Тобто, обкататись, розточити, завтулитись, виточити з дюралі. Виточити з дюралі туди таку гільзочку. Це все повинно бути в розмірі, це все повинно бути під жидкий азот. Тоді все буде гуд. І поробити такі кондуктора, що гільзу я туди загільзував, потім вставляється сюди чугунний кондуктор. І сверлиться один отвір, сверлиться другий отвір. І це все повинно бути чітко. Точно так само і з гідрокомпенсаторами. Ось в них місце, яке йде під масло. Це все треба завтулити, видержати розмір. Можете зробити великий розмір, ви його там заб'єте, у вас піде стружка, зробите малий, воно буде впускати солярку, потім дійти солярку в масло. Ну і от така суть. Мене цікавий такий вопрос, як розсипались гідрокомпенсатори? Що сталося? Що додали в масло? Чого вони почали клинити? Чого вони розсипаються? Вкладиші постілі, вони всі пожовтіли, їх всі повикидали. Вкладиші мені навіть не дали, вони вже були в мусорці. І люди говорять, що за що такі гроші? За що такі гроші? А от за таку роботу. Це все треба реставрувати. І вона відреставрувати так, як воно з заводу, що воно ще їздило після реставрації. А не щось там намутити і сказати, ой-ой-ой, не вийшло. Сложна головка. Та і так. Далі клієнт буде шукати бушну головку. Якщо не знайде, буде чекати, щоб її зробити. А відреставрувати таку головку, я йому сказав тиждень. За тиждень я зроблю всю оснастку, йому відреставрую. Клієнту не сподобалось. Клієнту не сподобалось, а кругом очереді по місяцю. Щоб взяли головку в роботу, треба чекати тільки місяць на світниці. От прочекаєте місяць, тоді її візьмуть в роботу і почнуть, може, вам її робити. А ще поки робити будуть і туди-сюди. Тобто, від таких головок, я б сказав би, відказуватись, смисла нема. Робота інтересна, високо оплачуємо. Та й так, хто зараз буде писати в коментарях, та ерунда завтулити, то покажи відео, зніми, як ти втулиш. Як ти її провіряєш на герметичність, чи після того, як ти завтулив, у тебе солярка не буде йти в масло. Покажіть це все, покажіть, розкажіть коментатори, які зараз будуть писати. В принципі, на цьому все. Всім, кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте великий пальці вверх. Всім дякую за увагу.